Доброго дня. Як ви сприймаєте от ситуацію, у якій Ужгород поки що не може пом'якшувати карантин? Як вам здається, у місцевого бізнесу, у малих підприємців ще є власне запас для того, ще аби трохи посидіти на карантині? Ну, на жаль, також наша область, бачимо, не попала в перелік областей, де пішло пом'якшення карантинних заходів. Але у нас, наприклад, тераси працюють, сквери відкриті, літні спортивні майданчики на вулиці відкриті, магазини працюють, ринки продовольчі працюють. Тому ми не бачимо аж такої великої проблеми, що прямо там вже бізнес страждає. Звичайно, хотіли відкрити і дитячі майданчики в парку, щоб працювали атракціони, тому що малеча вже скучила. Значить, плавальні басейни також, звичайно, є бажання відкрити, тому що сьогодні в мене було і зустріч з тренерами, які дезінфікують спортсменів. Тут це особливо йде мова про дітей, які займаються такі передові місця на змаганнях в Україні. Ми, на жаль, не можемо відкрити, тому що маємо більше по тих критеріях, які рекомендувало Міністерство охорони здоров'я і постанови Кабміну там щодо там кількості хворих на 100 тисяч, кількості хворих, які перебувають на стаціонари в лікуванні, кількість нових виявлених хворих на протязі 7 днів, на жаль, ми бачили зараз коментар губернатора, перевищує критерії, тому будемо чекати наступного тижня, і ми відслідковуємо динаміку щодо розповсюдження хвороби COVID-19. Які обсяги тестування нині в Ужгороді? В Ужгороді десь 100-110 тестувань за добу проводяться нашими бригадами, які пізніше обробляють вже в лабораторії. Такі обсяги, чи відповідають вони закладеним у постанові Кабміну, яка от регулює вихід з карантину? Чи виконує Ужгород, принаймні? Ужгород виконує, місто виконує, так. А яке ваше ставлення до от власне цієї ситуації з точки зору економічних втрат міста? Чи от перший етап виходу з пом'якшення карантину він власне ну от відновлює економіку, і вже другий він є таким менш чутливим порівняно з першим? Ну, у нас десь недоотримання, це виконуємо план. Обсяги надходжень десь 90-92%, тому ми не доотримуємо доходів, то відповідно від цього міський бюджет страждає, звичайно. Пане Богдане, а як будете контролювати дитячі садочки, які, власне, готуватимуться до відкриття, до початку роботи? Наскільки це є під таким детальним контролем міської ради? Ну, там є перелік вимог, які потрібно виконати дошкільним навчальним закладам для того, щоб можна було приймати дітей, там і температурний скринінг, і маски, і дезінфікуючі засоби. Зараз ми тим займаємося, готуємося до відкриття. Керівники закладів повідомлені, управління освіти працює. І зараз проводяться роботи по закупівлі всіх необхідних матеріалів для того, щоб ну, щоб всі були в безпеці і щоб ми строго дотримувалися цих вимог, які прописані в постанові Кабміну і в рекомендації МОЗа, і в рекомендації Міністерства освіти щодо відновлення роботи дошкільних навчальних закладів. Пане Богдане, ну і запитання про ужгородських лікарів. Чи отримали лікарі міста Ужгорода ті доплати, які їм обіцяв і президент, і Кабінет міністрів, і вже так переклавши відповідальність на міську владу? Які ваші дані з приводу? Чи надійшли ці гроші, чи отримані вони? Значить, ці гроші не надійшли, ці гроші ми виплатили з власного бюджету. З міського бюджету на завершення місяць лікарям виплатили, які працюють з хворими на COVID-19. Це і бригади, які займаються виїздами до місць проживання підозрюваних на COVID-19, і безпосередньо які лікуються в Ужгородській міській лікарні. Тому що ще крім нашої лікарні міської, ще є три заклади обласного значення, в яких також лікуються хворі на COVID-19. Це питання до обласної державної адміністрації, до керівників комунальних закладів цих лікарень. Значить, ми міським працівникам, медикам виплатили. Ті гроші, які місто виплатило, це гроші вираховані погодинно, чи це 300% від зарплати і окладу? Це керівництво медичного закладу відібрало працівників, які працювали з хворими, і їм виплатили цю грошову компенсацію, яку обіцяв президент.
Дякуємо дуже за включення, за останні дані. Богдан Андріїв, міський голова Ужгорода, вмикався наживо в АТР 4-го. Ну, от почули ми його інформацію про стан виплат лікарям Ужгорода, ну і про те, як він сприймає те, що от регіон поки що не виконує один із нормативів, за даними, за вимогами Кабінету міністрів, от, які би дозволили пом'якшити карантин ще. Повертаючись так до теми карантинних пом'якшень, от продемонструю на контрасті, скажімо так, те, наскільки все дуже хитко в цій ситуації. Ось опублікувала одна з користувачок у групі району Нивки фотографію, як виглядає вулиця після послаблення і відкриття от магазину, який називають Second Hand, скажімо так. І ось яка величезна купа натовпу людей, просто стоїть купчиться про соціальну дистанцію. Тут видно, що геть і говорити. Ну і чимало людей, можливо, всередині. Хоча, ви знаєте, скоріше за все, всередину пускають якусь обмежену кількість людей. Саме через це я можу зробити таке припущення, така величезна кількість людей на вулиці. Однак, попри те, що вони на вулиці, соціальної дистанції, на жаль, не дотримуються. Ну, цікаво, з точки зору чисто юридичної, хто має от за такі речі нести відповідальність? Керівництво магазину, яке не організувало належним чином дотримання цих дистанцій? Чи, власне, просто громадяни, от у випадку приїзду патрульної поліції, кого штрафувати за таке? Тут суперечливе питання, тому що, якщо обмежили кількість людей в магазині, там встановили якісь засоби антисептичні, то от на вулиці біля приміщення, так дійсно цікаве питання, чи повинні вони це контролювати. Як взагалі регулюється черга до магазину і хто несе відповідальність? Так. Заклад чи громадяни, які от самі на себе беруть відповідальність? Тому що в деяких, так дійсно, і магазинах, і зараз відкривають заклади харчування також на виніс, і літні майданчики, тут в деяких стоять такі розмежувальні турнікети спеціально, щоб регулювати там черги, і хто заходить, хто виходить, на які дистанції, там стрічки наклеюють, які зони обмежують. Ну і от на противагу цьому контрастна новина, що промислове виробництво за другий місяць карантину обвалилося. Темпи падіння прискорилися більше, ніж в два рази. Обсяги промислового виробництва в квітні 2020-го порівняно з аналогічним місяцем минулого року скоротилося на 16,2%, а за березень було зафіксоване падіння лише на 7,7%. Це дані Державної служби статистики, і от наведена графік-схема, за якою можна і побачити, що ось так верхній графік – це 2019 рік, індекс промислового